Всім привіт! Коли я готував своє перше відео про зброю, то попався у пастку власних знань і виявилося, що багато речей, які мені здавалися очевидними і загальновідомими, насправді такими не є. Я, звісно, ніфіга не експерт, але варюся в цій темі останні півроку, тому саме так і думав, але ваші коментарі дали мені зрозуміти, що є ще дуже багато тем, які треба розкрити. І це чудова новина для мене, тому що буде багато відосиків. Тож сьогодні буде досить коротке, а може і не досить коротке, відео про те, як отримати дозвіл на зброю зараз в Україні під час військового стану. Перше, що ви маєте знати про вогнепальну зброю, доступну пересічним громадянам в Україні, це те, що вся вона так чи інакше є мисливською. І ні, вам для цього не потрібно ставати мисливцем, тож звірушки в безпеці. І я особисто взагалі не викупаю тему вбивства тварин просто так, хіба що піти завалити вепра, який псує вам барабулю. Отже, для купівлі в нас доступна гладкоствольна і нарізна зброя. Про види ми поговоримо якось окремо, зараз же скажу, що різниця безпосередньо в назві. В одного виду зброї ствол всередині гладкий, в іншого має нарізи. На що це впливає, поговоримо окремо. Якщо ви дивились попереднє відео про зброю, лінк зараз ви бачите у себе на екрані, то там помпа Хацан – це якраз гладкоствольна зброя, а карабін АР-15 – нарізна. Тож, в Україні гладкоствольна зброя доступна для купівлі з 21 року, а нарізна – з 25. Загальні правила для них однакові. Вона не може стріляти в автоматичному режимі чергами, а загальна довжина рушниці чи карабіну не може бути меншою, ніж 80 см. Отже, ви подивились моє попереднє відео або з будь-яких інших причин вирішили стати власником зброї. Що вам треба робити? Я рекомендую одразу йти в магазин. Чому? Ну, по-перше, така процедура доступна. Ви можете оплатити бажану одиницю зброї, залишити її на зберігання в магазині, а потім вже оформлювати дозвіл. Вибіри доступні зараз не такі великі, тому не факт, що після того, як ви цей дозвіл отримаєте, вам буде що купувати, а зеленка діє лише 3 місяці. Більш того, навесні в дозвільні взагалі відправляли людей, які ще нічого не купили, просто для того, щоб не робити дурну роботу. Особливо, якщо ви хочете придбати Glorious Sexy Black AR-15, вибіри доступність яких дуже обмежені. Окрім того, коли в магазині вже лежить оплачений ствол, повірте, ви будете набагато швидше займатися оформленням всіх потрібних бумажок. І ось ви оплатили бажаний карабін чи рушницю, маєте на руках чек і почали займатися дозволом. Список інстанцій, які вам треба відвідати, і бумажок, яких там треба зібрати, ви бачите на екрані. Є ще й спрощена процедура на час військового стану, але як вона працює і наскільки вона працює, я вам не гарантую. Окрім того, за нею ви отримаєте дозвіл тимчасовий, на час військового стану, і вам потрібно буде його одразу подовжувати, бо в дозволі у вас не буде кінцевої дати, до якої він діє. Тому краще зайнятися звичайною процедурою, зібрати всі необхідні папери і отримати нормальний повноцінний дозвіл. Порядок збирання цих документів не принциповий, але є нюанси. Наприклад, на медкомісію вас можуть не взяти, поки немає довідки від нарколога. Також не дуже просто записатися на інструктаж з матеріальної частини і правилам поводження зі зброєю. В Києві це точно роблять в тирі «Ібіс», а у Львові та деяких інших містах – у стрілецькому клубі «Практика». Тому прозвоніть цій організації, якщо є можливість, запишіться на цей курс прямо зараз. А ось довідка про несудимість зараз не потрібна. Та й взагалі питання, чи була вона потрібна раніше, відкрита, чи, можливо, дозвільні просто таким чином полегшували собі життя, і замість того, щоб давати цей запит самостійно, вимагали довідку про несудимість від громадян. Отже, ви зібрали всі необхідні документи, пішли в дозвільну, написали заяву, і через деякий час отримуєте дозвіл на придбання вогнепальної зброї, в народі відомий як зеленку, тому що він яскравого зеленого кольору. З ним вже можна йти в магазин і забирати оплачену одиницю вогнепальної зброї додому. Після чого в 10-денний термін потрібно здати корінець від зеленки назад у дозвільну. У випадку, якщо ви купуєте нарізну зброю, то в магазині разом з вашою одиницею вам дадуть ще й пакетик з відстріляними гільзами та кулями. Теоретично, у випадку скоєння злочину зі зброєю, схожою на вашу, саме цей відстріл будуть звіряти з тими з доказами, які знайшли на місці скоєння злочину. Але на практиці хизи, як воно працює. Проте відстріл вам обов'язково треба здати в дозвільну. Ну і після того, як ви все необхідне здали в дозвільну, через деякий час, приблизно через тиждень, ви отримуєте вже повноцінний дозвіл на володіння вогнепальною зброєю. До мене прийшли кури. Давай. Ось така процедура, вона не така вже складна, як і здається, тому я думаю, кожен бажаючий може її пройти і отримати дозвіл на володіння вогнепальною зброєю. На цьому все, в наступному відео поговоримо про різницю між гладкоствольною та нарізною вогнепальною зброєю. Що таке помпова рушниця, що таке напівавтомат, та чи потрібен вам справжній автомат, який стріляє чергами. Як я вже і казав, купити в Україні його неможливо, але це невелика проблема. Проте все це в наступному відео. Всім пока, до зустрічі на каналі.